І так починаємо ми з чого? З магазину. Вона вдруге тримає в своїх руках зібраний автомат. Та за кілька хвилин він вже розкладений по деталях. Якщо так, як за правилами, то треба розкласти так, щоб було в порядку, в якому було розібрано. І далі в зворотному напрямку це все зібрано. Юлія Володимирівна – вчителька із захисту вітчизни в 43-й школі. Автомат опановувала не просто так. Такі навчання проходили в рамках дводенного семінару з гри «Сокіл Джура». Його організовують вже другий рік поспіль. Ще в п'ятницю сюди заїхало півсотні вчителів, які жили в польових умовах та ночували під відкритим небом. В цьому було більше конкретики. Якщо в тому році все так було все сумбурно, да, такий від змагань, то в цьому році вони пішли конкретно до кожного з видів. Тобто всі нюанси, де діти робили помилки, нам навіть дали питання за той рік на відуни, на питання з медицини, тому що наші діти не трошки розгублюються, коли відповідають на тести. Тобто і нас готували так, як ми можемо наготувати своїх дітей. Педагогів навчили всіх тонкощів військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Зокрема, їм показали, як правильно облаштовувати намет, готувати їжу на відкритому вогні, збирати і розбирати автомат, надавати першу медичну допомогу та як орієнтуватися у лісі. Місто Дніпро – одне з найбільших міст України за кількістю учасників цієї гри. Для того, щоб рої виступали, мали змогу якісно виступати як на міському етапі, як далі і на обласному етапі, треба підготовка кадрів, підготовка керівників роїв, навчання їх для якісної підготовки дітей. І поки керівник рою сам не спробує, не виконає певні завдання, він якісно не зможе навчити цьому дітей. У цю гру дніпровські школярі грають понад 20 років, тому організатори запевняють, семінар проводитимуть кожен рік. Адже навчити всіх педагогів за один раз неможливо, кількість місць обмежена. Ні жінки, керівники роїв, ні дівчата, які беруть участь в цій грі, не поступаються хлопцям, а іноді бувають і краще за хлопців. Це кожен з цих людей, керівник рою, який буде брати участь в цій грі. Другий день семінару пройшов у більш фестивальному форматі, адже в цей день також урочисто відкрили міський етап гри «Сокіл Джура» 2019-2020. Триватиме весь навчальний рік, а вже в травні відбудеться фінал, на якому визначать нового переможця. Дар'я Мізікіна, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.